Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на те, що бездіяльність Верховної Ради в частині рятування бюджетів сільських рад, які сьогодні не мають достатнього фінансування, і де районні бюджети готові їм допомогти і профінансувати, призведе до того, що до кінця року закриється тільки по Івано-Франківській області більше як 200 сільських рад. Це законопроект 4208. Прошу включити його в порядок денний. Він аполітичний. Він передбачає можливість перерахування коштів з районного бюджету до сільських бюджетів. Також прошу вас дати доручення аграрному комітету стосовно законопроекту 4355, щоб підготувати його до другого читання. Це питання земельних ділянок, які є за межами населених пунктів, для того, щоб їх передати у комунальну власність об'єднаних територіальних громад. ПАР був випущений, в першому читанні ми прийняли цей законопроект. Уже велика кількість часу пройшла для того, щоб підготувати цей законопроект до другого читання. Тому прошу дати відповідне доручення і включити у порядок денний, щоб ми могли це питання, дуже важливе для реформи децентралізації, все-таки прийняти на цій сесії. Дякую за увагу.